Доброго мирного ранку, гарного дня, міцного здоров'я, ваших новин всіх. Так. Буду відповідати на запитання і показувати заодно, що мої кози зараз їдять. Бо що мої кози зараз їдять? Їжу, їжу. Так, буряк і ще трошки гарбуза є де-не-де. Зараз. Ще буряка не дала. Зараз кури дам вам. От куди скачеш, придурочна? Після півень, а не нажера. І не дивиться, щоб кури наїлися. Він думає, щоб він нажерся. Рідко, коли такий ненаситний півень буває. Ну, менше з тим. Я тут. Так. Що буду давати козам, то я покажу. От. І чого ти її б'єш? Вона тобі що зробила? Геройка така. А вона не така, як ти? Ну дивися на мені, які герої понаходилися. Ану! Паскудники! Дивися! Лізла посередині, вона буде всіх гонити, то я зараз вгоню. Дивись, щоб на пеньку не гавкнула. Так. Чого ти розказуєш, що козу треба поступово запускати? Я оцього року запустив так, як мені сказали, і не мучився довго. О. Коза ще давала 1,5 літра молока. Тихо будь! Я її за 3 дні запустив. Вона перестала доїтися. Якщо чесно, я була від цього коментаря в шоці. Це відео 2 чи 3 роки назад. О, де я розказувала, що треба козу поступово запускати. Не те, що я ото котрозня викинула, а там далеко. О. Бо зараз знову вже зміни з'явилися. Ось і появилися коментарі за 4-5 років давності, що мені люди ще понаписували. А це воно вчора чи позавчора вроді? Позавчора був написаний, але під старе відео. Я просто врано видоїв козу і більше її не доїв. Бо це розказує якийсь хлоп, бо не доїв. І все, молока набралося, в неї за 3 дні воно перегоріло і все без проблем. І не треба довго мучитися, довго запускатися. І коза запустилася і все прекрасно. Ну, знаєте, я скажу так, як є. Дай Бог, щоб так воно було хорошо і прекрасно. Ось. Я ще такого не чула, що так можна запускати. Ні, є таке, що так запускаю. Але потім дуже плачевні наслідки після того. Якби так можна було запускати, ніхто б так би не мучився запусканням. А взяли би раз, оставили козу там, корову. І ніхто б її не доїв потрошки, не збавляв би, мов, сочні корма, і все було би добре. Пояснюю, які можуть бути наслідки. Ви ж раптово покинули. Там їх кинуться мастіт. Могло молоко просто перегоріти і забити молочні всі ті шляхи та все. І будете при охоті мати проблем більше, ніж при достатньому. Ось. Куха, не кричи! А то таке враження, що ти на день несеш 10 яєць, так кричиш. Thank you.
таке-то. Якби такий запуск був хороший, то би всі ветлікарі скрізь радили, що так можна робити. А не казали б, що так не можна. Ось такі-то справи. Не можна так робити через те, що можна спортити козу і можна спортити корову таким чином. І все. Так, ось так виглядає живина. Сиплю десь по столовій ложці на рило, як то кажеться. Так, не воювати. Де ж моя ложка, в котрій торбі? Напевно, станція для кури. Де я її поділа? Ага, в карці, в комбікорму. Ну, ладно, сиплю рукою. Не буду, там тяжко відкривати. А я вже закрила. Це кальцій, зараз покажу, який. Ось такий кальцій, дійне стадо. Бачите, козичка, козочка, овечка і коровиця намальована. Так, тепер де мій койот? Ось такий койот. По таблетці через день козам дається. Таблеточки ось такі маленькі. Вони маленькі. Чого? Зараз. А куди ти голову вкаєш? Тебе їсти нема що? Оскудіна. Давай, жерти, жиріть. Що вам ще бракує? Ось такі-то справи. Так що я б такого запуску не радила. Лучше я побавлюся, лучше я доложу зусиль, щоб запустити так, як правильно. Щоб я з козою чи з коровою потім не було у вас проблем. О, що чу-чу, не дуже смачно, бо ви не привикли до того всього, да? Що, вчитеся, розумію. Запихай головляку. Так, тепер, що таке кайот? Знаєш, ти його козам даєш? Кайот – це таблетка з йодом. Вона дається козам для того, щоб козенята родилися здорові. Щоб не було в них молочного зобу. Ось. Щоб козенята потім... Мале! Так! Ліпатри! Кожна має своє! Тоді козенята здорові, не мають тих куль на шиї, нема ніяких проблем. Ось такі-то справи. Для цього є таблетки кайот. І... Тоді
буде все прекрасно. І кози здорові, не мають проблем. І. В тій таблетці там кажеться, ще вроді так, я не буду брехати, я вже не пам'ятаю, давно читала. Кайот, вроді там ще й кальцій є трошки. Ось. Але то таке. Головне, що там є йод, і козенята родяться здорові, без молочного дзьобу. Як даю? Та в мене вже є відео, і не одне. Перший місяць, як побігала коза, даю, другий місяць не даю, третій даю, четвертий не даю, п'ятий даю через місяць. Одна таблетка через день, або кожен день по пів таблетки. Ось так даю своїм козам їсти. І вони їдять, і козенята здорові, і кози здорові. Ось такі-то справи. А так, вроді я все відповіла. Такого запуску не рекомендую нікому, бо може бути проблем більше, ніж треба. Ось, так що всім миру, спокою, затишку, міцного здоров'я, а я побігла до роботи. Худобу я попорала. Курам дала, козенятам подавала, сіно, зерно мають, все. Коти, собаки нагодовлені. Всім па-па. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі.